Іван Паук – один з небагатьох фермерів на Закарпатті, який вирощує озиму пшеницю. Чоловік каже, цією культурою засіює третину своїх полів, на відміну від великих холдингових компаній. Наразі великі холдинги, які потужні землекористувачі, які мають фінансові можливості високі, землю обробляють, а в структурі в них лише культури експортні. Соя, кукурудза, все, більше нічого немає. А пшениця? Ну, я, наскільки мені відомо, більше 15% ріллі області на сьогоднішній день вже використовують холдинги. Фермер вважає, що ці землі можна використовувати під трьохпільну сівозміну. Я в себе в господарстві застосував трьохпільну сівозміну. В чому вона полягає? Три культури сівозміні. Тобто озима пшениця, яку ми зараз бачимо, вона посіяна восени, попередник соя. І сою як технічну культуру я лише сію із-за того, що вона мене йде як попереднику культури. Тобто соя, пшениця озима, після озимої пшениці кукурудза і така сівозміна. На цьому полі Іван Паук вже провів основні роботи, які пов'язані з першим та другим підживленням, а також захистом від бур'янів. Чоловік щороку намагається вдосконалювати технології посіву та догляду за культурами. Наразі взяв в оренду і поливну систему. От бачите, воно під тиском. Тиск, насос подає тиск води на барабан, він під тиском. У 4 атмосфери йде на сам розпилювач, і барабан під тиском води намотується, і поступово воно рухається до кінця, і отак знову розматуємо, переставляємо, і так поступово, там, де є можливість доступу до води, там, де є джерело для водозабору, звідти оприскуємо поле, щоб зберегти, щоб мати нормальний врожай. Поливає кукурудзу, бо згідно прогнозів погоди дощі поки не очікуються. Відповідно, і з'являються такі непередбачені витрати. А от серед обов'язкових витрат підприємця – сплата за оренду землі. Адже майже всі ці паї Іван Паук взяв в оренду у місцевих. В загальному чоловік обробляє близько 320 гектарів землі. Це земля, яка у користуванні, відповідно до оренди, зареєстрована в єдиному реєстрі. Я з паюками розраховуюся, щороку плачу орендну плату, плачу, до речі, податки від орендної плати. І от провожу ці роботи, окрім того, що займаються роботами, пов'язаними з посівом, з вирощуванням культур, ще займаюся корчуванням. Це така специфічна робота зараз у мене корчувати ці поля, які заросли. Щороку підприємець викорчовує близько 25-30 гектарів землі для того, аби згодом використовувати її за призначенням. Та каже, не всі власники земельних ділянок йдуть на контакт і дають орендувати свої землі, не дивлячись на те, що самі їх не використовують. Якщо говорити про витрати, які сьогодні стикаються фермери і підприємці, то слід зазначити, що щороку нема стабільної гри у придбанні орендних паїв. Тому що ми мали наглядно змогу подивитися, на одному масиві є власники земельних паїв, які на сьогоднішній час ще й не використовують їх. І в той же час не здають їх в оренду. Це дуже стримує те, що маючи техніку потужну, а сьогодні фермер вже старається кожен мати техніку, яка би могла віддати той позитив, який вона призначена, їздити по дільним клаптикам масивам. Ілля Ювбак каже, такі питання треба вирішувати на державному рівні. Якщо вже знаходиться такий фермер, індивідуальний власник паю, який не хоче свій масив, щоб можна цей масив перенести на край поля і зробити якийсь обмін масивами, він же не тіряє нічого, тому що на одному масиві структура ґрунту одинакова. Чоловіки переконані, агропромисловий бізнес потребує більшої підтримки від держави. Адже тих, хто готовий трудитися на земельних ділянках, наразі вистачає.